Всім привіт! Ми гурт «Антитіла». Щоб співати про Україну, щоб доносити правду про українську реальність на війні, щоб розповсюджувати українську сучасну музику і ставати частиною світового культурного простору, «Антитіла» вирушають в тур. Перший наш концерт буде в Великій Британії, в Лондоні. Далі буде Німеччина, Чехія, Польща. Далі буде Ізраїль, Франція, зрештою Америка і Канада. Приходьте на наші концерти, давайте зберемося разом, поспіваємо заради України. Частина коштів буде йти на підтримку нашого батальйону, частина коштів буде йти на підтримку дітей наших загиблих побратимів. Звичайно, буде нова українська музика, наші нові пісні, звучатиме і ту-степ. Мила обіцяю, коли все мине. Звучатиме пісня «Фортеця Бахмут». Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут. Звучатимуть наші старі хіти. Все наживо разом. Тримаємося. Слава Україні. Героям слава.